Майстерня здоров'я у чернігівських поліклініках. Зранку в медичних закладах безкоштовно роблять експрес-тест на виявлення цукру в крові та вимірюють артеріальний тиск. Пацієнт підходить, обрабатується кожа, ну, елементарні речі, скажу, одноразовими, підчеркиваю, одноразовими іголочками, з каліфікаторами, прокалується пальчик, глюкометр, там ставиться тест-полосочка зі спеціальним реагентом, підноситься пальчик до цієї тест-полосочки, і буквально кілька секунд на електронному табло висвічується результат. У третій поліклініці акцію проводять прямо в холі. За столами лікарі-ендокринологи. Працюють швидко. Черга, навіть якщо й утворюється, то невелика. Перевіряємо рівень сахара, виявляємо діабет. Поряд на столі лежать цукерки. Пригощають тільки у разі потреби. Вони у нас лежать просто на всякий случай. Вдруг кому-то плохо стане, мало ли. Акція спрямована перш за все на виявлення ранньої стадії діабету у молодих людей працездатного віку. Але в черзі майже одні пенсіонери. Зняли от цю кров на пробу, на сахар. Сказали, норма 5,3. Наче нормально. Доволен, 70 років, а що ще робити? Є чимало таких, що вже знають свій діагноз, а експрес-тест вирішили пройти для контролю. Я п'ю таблеточки, а сьогодні ж не пила ще. От. І головне, що у мене такого, як сьогодні, не було ніколи. А що таке, непонятно. 5,7, 6, 6,5, 6,3, а сьогодні 9. Про акцію почув, і у мене сахар повищений, мені треба контроль робити. Ну, дякуємо, пенсіонери, дякуємо за це, що для нас роблять такі добрі справи безкоштовно. Аналогічні акції сьогодні проходили у Чернігові ще у другій та четвертій поліклініках. Завтра так само мірятимуть тиск та рівень цукру у крові у торгово-розважальному комплексі «Мегацентр». Прийматимуть усіх бажаючих. Але щоб отримати достовірний результат, потрібно дослухатись до порад лікарів. Самое главное, чтобы был больной проинформирован о том, что проводится этот тест натощак для более точного обследования результатов, чтобы не было ошибок. Больной должен быть спокоен, подготовлен. И самое главное, накануне сдачи этого теста и вообще любого определения глюкозы крови, он должен быть натощак и накануне ужин не позднее 20:00. То есть между последним приемом пищи и временем сдачи анализа должно пройти не менее 12 часов. Сьогодні захворюваність на цукровий діабет зростає. В Україні вже зареєстровано 1,6 мільйона хворих. У світі більше 250 мільйонів.